Генеральна прокуратура України хоче заочного суду над Миколою Азаровим та Едуардом Ставицьким. Відповідне клопотання вже передали до суду. Повідомив про це сьогодні генеральний прокурор Юрій Луценко. Він наголосив, що досудове слідство щодо колишніх посадовців завершене, і суд має визначитися з подальшим процесом. Нагадаю, Азаров і Ставицький в Україні фігурують у низці кримінальних проваджень. Їх підозрюють у привласненні і розтраті державних коштів та зловживанні владою. Щодо інших корупційних справ, які розслідує ГПУ, то цьогоріч вони принесуть до бюджету України рекордну суму конфіскованих коштів. Це сподівання генпрокурора. Він нагадав, що торік за рішенням судів було конфісковано близько 12 мільярдів гривень. Предмет гордості в тому, що живими коштами було повернуто на 4 мільярди більше, ніж в попередні періоди. З моєї точки зору, це означає, що кошти, які раніше йшли в кишені правоохоронців та суддів для того, щоб закрити справу, цього разу потрапили в державну кишеню. І це є предметом моєї гордості за минулий рік. В цьому році цей процес збільшується. По темпам першого кварталу я бачу, що ми поставимо ще один рекорд. Навіть без 1,5 мільярдів доларів грошей обчекає на користь.